Добрий вечір. Мене звати Дмитро Кобець. За принципом рівності та відкритості ми шукаємо відповіді на гострі запитання, аби ви знали більше. Ось почну з цитати. «Мама, я в міліції, треба гроші». Або ж наступне. «Мама, я в лікарні, треба гроші». Або ж «Вас турбує служба безпеки банку, і нам необхідно підтвердити інформацію». Мабуть, вже немає людини, яка б не чула про подібні дзвінки, і більшість з нас розуміє, що за цим стоїть. Стоїть за цим шахрайська схема. Але є люди, які вірять на слово, які заради своїх близьких виконують все, що говорять в телефонну трубку. Невідомі. І внаслідок цього, що відбувається? Люди позбавляються чималих сум грошей. Сьогодні ми говоримо про те, як не стати жертвою телефонних шахраїв. Алло, папа, я в милицию попала. Папа подрался. Можешь поговорить со следователем, папа, пожалуйста? Следователем? Хорошо, давай сейчас поговорим. Давай. Белецкий Сергей Сергеевич, старший следователь, следственный отдел городского управления. Что это сходник на дело там? Он подрался, у него тяжкие телесные повреждения. Возбуждается уголовное дело. Потерпевший у нас... А какой статье возбуждается? По статье 121, часть 1. Она от 5 до 10 лет. Значит, смотрите, если хотите урегулировать мирным путем, вам надо возместить ущерб. Ладно, сколько это там денег? 15 тысяч. Це лише один із видів телефонних шахрайств, і їх кількість вражає. Шахраї вигадливі, а довірливі громадяни все частіше потрапляють у їхню пастку. Вже, мабуть, не існує людини, яка б безпосередньо або опосередковано не стикалася з такими випадками. Особливо вразливими є пенсіонери, які тут же, не роздумуючи, віддають гроші, аби врятувати своє чадо. Говорити про тонкий психологічний розрахунок, мабуть, не варто, адже зловмисники діють за примітивними схемами. Дзвінок здебільшого лунає пізно ввечері або навіть вночі. Вічлива людина, яка представляється слідчим, пропонує за немалі кошти допомогу. Жертва шокована і вже не може думати критично, і головне, готова за будь-яку ціну визволити і не зіпсувати біографію дитини. Тому і виконує всі накази зловмисника. Ще одна поширена шахрайська схема – махінації з банківськими картками. Алло, да-да. Роман, прочитайте мені, що у вас на карті написано? Названня банка. Ощадбанк. Ну, Ощадбанк, что еще там написано? Где имя? Там есть экспресс, даты, что-то ер, манс, что-то еще, что там еще надо? У вас год рождения 04-02, правильно, 1092. Давайте теперь вы продиктуйте мне номер, а я тебе. Співрозмовник вміло дізнається потрібну інформацію, а жертва навіть повідомляє пін-код картки, забуваючи про найголовніше застереження – ніколи і нікому не повідомляти його. Такий спосіб з карток зникають тисячі гривень, кількість ошуканих зростає. Дуже легко стати жертвою неправдивого інтернет-оголошення про продаж якогось товару. Як приклад, жінка публікує оголошення, що вона продає весільну сукню. До неї телефонують зловмисники та повідомляють, що хочуть у неї купити товар. Скажіть, будь ласка, номер своєї платіжної картки, щоб ми перерахували вам гроші. Жінка називає номер, після чого ті йдуть до банкомату і набирають номер картки, використовуючи функцію «Екстрені гроші». Далі – справа техніки. У тих випадках, коли потерпілі звертаються до поліції, справи розкриваються. Тому не варто впадати у вічі, а треба бути пильними завжди. Правоохоронці постійно ведуть роз'яснювальну роботу, але поки є довірливі громадяни, шахраї будуть вигадувати все нові і нові схеми злочинного збагачення. Ну, от в сюжеті ми навели лише окремі варіанти так званого розводу по телефону, так? Ми однозначно впевнені в тому, що з цією програмою ми не подолаємо телефонне шахрайство як явище, поінформувати і застерігти. Чому сьогодні, чому зараз? Тому що, ну, от за нашу інформацію і співробітникам нашої редакції теж телефонували от буквально в останні дні, при тому різні представники в лапках і банку, і поліції, і просто якісь громадяни, які хочуть допомогти і говорять про те, що у вас родич потрапив у якусь халепу. Про телефонні усі оборудки ми будемо говорити з наступними учасниками.
Оксана Клименченко, практикуючий психолог. Добрий вечір. Добрий. Еміль Багірян, адвокат. Ну і Еміль має знайомих, які стали жертвами телефонних шахрайств. Добрий вечір. Добрий вечір. Анжела Дзіндзюра, керівник прес-служби комерційного банку. Добрий вечір. Доброго вечора. Лариса Греченко, начальник юридичного відділу Кіровоградської філії «Укртелеком». Добрий вечір. Добрий. І Юрій Завітневич, начальник відділу у складі управління кримінальної поліції Головного управління Національної поліції Кіровоградської області, підполковник. Добрий вечір. Різноманітні схеми. Ось просто одна із таких цікавинок, яка впала в вічі, коли готувалась до програми. Дзвінок відбувається вночі, і повідомляють, що той голос, який розмовляє з вами, говорить, що ваш родич знаходиться в лікарні, і гроші можна переказати, навіть не йдучи в банкомат. Послуга таксиста, тобто зараз підійде таксист, ви передаєте гроші, все передаєте, всі зникають, гроші втрачені. Ми сказали в сюжеті, що злочини розкриваються і люди звертаються. Так чи ні? Тому що чого тут більше? Кількість злочинів і кількість звернень? Ну, кількість звернень більша, але в основному дані повідомлення розкриваються. На даний час розкрито 197 злочинів. І навіть як випадку, можна навести приклад, була група, чоловік сидить в тюрмі, дзвонять на телефон, представляються сином і кажуть, що мама, я в міліції, мені потрібні гроші. І для цього у нього є спільники на свободі, які діють за його згодою, спілкуються і також або приходять додому, або знаходять людей з карточками, які потерпілі, поповнюють рахунки і далі ці кошти перераховуються з одної карточки на другу, тобто залишають собі залишок процентом 200, 300, 400 гривень, хто як домовиться. 197 розкрито. А про які суми йдеться мова? Ну, від мінімальної до максимальної. Ну, я розумію, що вони час, і 100 гривням раді будуть. На даний час сума вже збитків складає людям, які звернулися до поліції, 1 мільйон 770 гривень. Сумарно. Тисяч гривень. А так, в основному, сума йде від 5 тисяч гривень до десятків тисяч доларів. Тобто, в залежності від того, хто на що може розраховувати. А от про що це свідчить? Суми від там, 10 тисяч гривень до 10 тисяч доларів, так? Це говорить про те, що люди з грошима, які ну, мають матеріальні статки, я так розумію, що… Ні, починається розмова з того, що просять більшу суму, але люди кажуть, я таку суму не можу дати, я можу дати стільки-то. І злочинці погоджуються і надають або номер картки, або поповнюють мобільні телефони, або приїжджають таксісти і забирають гроші. Ну, буває, що не таксісти, а приходять спільники в основному. А таксісти – це буває інколи. А от як часто відбуваються випадки, коли ці зловмисники ну, вже починають тиснути на жертву? Тобто, якщо людина скаже, ні, до побачення, я нічого не знаю, знають же адресу, можливо, можуть приїхати там ну, фізично. Адреси, були так, такі випадки знають, чи ні? Ну, тиснуть, якщо людина кладе слухавку, то як факт більше не передзвонюють, не тиснуть уже на це, розуміють, що це не то. Або в самій розмові розуміють, що людина не дасть ці кошти, що вони просять, і знає, що її родич чи дитина знаходиться вдома, то вони кидають трубку, слухавку, і більше не передзванюють. В основному дзвінки бувають, що на мобільні, так і на стаціонарні телефони. А що говорять жертви? Ну, ви очевидно, з ними спілкувалися, заявники фактично, так? Чим люди пояснюють ось те, що вони йдуть на контакти з злочинцями? Ну, те, що, розумієте, виходить те, що дзвонять вночі в основному. Людина спить, вона з просоні, голос майже схожий. Вона впізнає свого рідного дитину і вже ведеться на це. На те, щоб навіть зайти в сусідню кімнату, подивитися, є дитина вдома, спить або не спить, у неї вже на це як вистачає, не вистачає часу. І в основному злочинці вимагають те, щоб людина не клала слухавку. Постійно з нею розмовляють, вводять в оману і далі, далі, далі. І так от людина теряється і виходить, що перераховує кошти на або карточку, або ВДЄ. Як можна пояснити з вашої фахової точки зору, що ну, так легко, ну, знаєте, легко, от, якщо ми скажемо, що телефонний дзвінок вночі, людина просто прокидається від дзвінка, бере слухавку і вірить всьому, що їй починають говорити. Це якось можна
психологично пояснить? Ну, конечно, психологический фактор здесь самый главный. Ну, задача, ну, основная – отобрать деньги, ну, чтобы принесли на тарелочке с голубой каемочкой сами. Но это такая стратегическая. А тактическая – вывести человека из эмоционального равновесия, потому что тогда он перестает логически мыслить, если эмоции. Левое полушарие тогда у нас отключается абсолютно. И для этого используются вот эти факторы, которые перечислили. Первый фактор – времени. Когда ты спишь, когда ты на рассвете где-то, поздно вечером, у тебя с просонья контур безопасности уже, ну, нарушен, ты уже в стрессе. Ну, это прекрасный старт человека вести в стресс, потому что, ну, ночью обычно с радостями, новостями не звонят. У нас такие всегда установки. Ночные звонки, они всегда, ну, такие какие-то с печальными новостями. Ты уже в состоянии стресса, эмоция пошла, уже не можешь логически мыслить. А дальше подключается фактор времени. Тебя удерживают и давят. Быстро говорят, тебе не дают возможность, ну, подумать, рационально помыслить. Тебе продолжают. А сюда же, к этому фактору, то есть стресс увеличивается, человек еще больше теряется. Добавляется еще вот этот такой фактор, ну, у нас принято авторитеты, ну, уважать. Но это вообще-то для цивилизованного государства хорошая черта, когда говорят, там, подполковник такой-то, и перечисляется, ну, при том, вот статья такая-то. Уже включается такой фактор доверять людям, там, или в белых халатах, или при погонах. И все. И тебе не дают возможности, если ты хотя бы, ну, попытаешься остановить этот процесс, тебя все равно удерживают, ну, вот как на поводке вот этого стресса, эмоций. Вот, быстро. Тебе не дают возможность принять самому решение, тебе предлагают уже готовое решение, все, и пастка закрылась. Те люди, які дзвонять, ну, злочинці, як часто... Я хочу запитати вас, це вид злочину, до якого готуються? Чи все ж таки в більшості випадків, чи 90% випадків, ці злочинці просто навмання набирають будь-який номер телефону, якщо це там він знаходиться в місцях позбавлення волі, і «Алло, ваш син там в тюрмі, чи там в лікарні, а в людини не син, а там донька». Ну, добре, поклав інший телефон. Як часто до цього готуються? Звідки вони беруть? Ну, як перше, інформацію беруть з мережі інтернет, якщо ви так розумієте, зараз у нас і в тюрмі, і в слідственному ізоляторі є доступ до всього. Люди можуть користуватися як мобільними телефонами, так і інтернетом. В інтернеті шукають об'яви, люди викладають свої телефони, викладають своє ім'я, вже є, використовують різні сайти, як з продажу речей, так і з продажу автомобілів. Тобто звідки можна потягнути всю вичерпну інформацію про людину, в якому місці вона знаходиться, де вона перебуває. І також можуть бути навмання. Беруть номер телефону один, вверх там 20 номерів, вниз 20 номерів, і потім починають обзвонювати. Ті, що обзвонили, ті, що повелись, то повелись. Ті, що не повелись на дану розмову, викреслюють і більше не позвонять. Карточки працюють, ну, максимум день. Два. Угу. Зробили декілька дзвінків, карточка вже не працює. Яких видів шахрайства сьогодні більше? Або ось таких телефонних, тобто люди працюють дистанційно абсолютно, або ж якихось інших? От що сьогодні, ну, сучасність, ну, говорить? Як сказати, яких видів шахрайства більше, вони, в принципі, всі однакові. Тобто є телефонні дзвінки, ваш син в поліції, є телефонні дзвінки представників банку, Приватбанку, Ощадбанку, Авальбанку. Тобто тут казати про те, що чого більше, чого менше, не можна. Вони всі однакові, і за це є кримінальна відповідальність. За кожен від шахрайства є своя відповідальність. І плюс те, що люди, як зі сторони банку, випитують у них номера карток, а також випитують номера з другої сторони картки, 4 цифри, які ні в якому разі казати не можна. Ну, це вид шахрайства взагалі. Ну і плюс то, що крадуть картки, а на картках у людей написані пін-коди до карток. То ну, я от чомусь думав, що все ж таки з банками менше подібних злочинів, тому що... Вистачає. Менше чому? Тому що, ну, багато інформації, яку ти подаєш банку, і, ну, банк повідомляє, ну, працівник банку повідомляє, що цю інформацію не можна розголошувати. Повідомляємо кожному клієнту, який приходить банк, так, і отримує картку, картковий рахунок, обов'язково співробітник повідомляє. Будьте, будь ласка, обережні, пін-код не розголошуйте. Інформація, якщо ви розміщуєте якусь об'яву, так, то і ви бажаєте, щоб на вашу картку перерахували якусь суму коштів, ви повинні розміщувати досить людині, чесній людині, досить тільки номера картки.
Якщо вам телефонують і запитують ще більшу інформацію, зразу кладіть слухавку, тому що до вас телефонують шахраї. Якщо вони запитують, а запитують, ви ж розумієте, вони ж не запитують вас, які, а термін дії картки. Вони запитують, прошу вибачення, у вас там картка закінчується у вересні 17-го. Ви дивитесь, та ні, у серпні 19-го. Все, термін дії картки вони знають. Потім вони далі ведуть з вами розмову і кажуть, вони ж не, ми ж кажемо клієнту CV-код і пояснюємо, що це таке. Це, якщо ми обернемо картку з іншого боку, не там, де її номер, а з зворотнього боку, там малесенькими прописними цифрами на ленті написано три останніх циферки. До речі, ви знаєте, чим в основному беруть? Тому що перед цими циферками ще йдуть останні чотири цифри, які повторюються останні цифри, останні чотири циферки номера картки. Коли ви розмішуєте оголошення, ви ж весь номер розміщуєте, так? Вони вам кажуть, а ви поверніть картку, там ззаді у вас 6, 7, 8, 9, а далі, ой, а далі людина вже, вона починає довіряти, тому що обізнана, це ж співробітник банку телефонує, і він вже знає, він диктує. Так, а далі 3, 2, 1. Тобто, коли шахрай знає номер вашої картки, коли він знає термін її дії і CV-код, він спокійнісінько може перерахувати в інтернеті будь-якою платіжною системою, вони користуються, їх, до речі, багато є, вони перекидають гроші з вашої картки на одну, дивіться, другу, третю. Аби зрозуміли ми, що якщо вид шахрайства наступний, просто ви випитують інформацію по картці, так, і потім знімають з неї гроші без вашого відома, це одна справа. Інша справа, коли телефонують там родич в лікарні, і ти сам або йдеш в банк, або просто сидячи вдома в планшеті, так, через там систему платіжну, самостійно перераховуєш там, скільки просять. І тут важко, мабуть, це довести, як, ну, це доказ потім в суді чи ні? Так, доказ. Звертаюся. А людина особа самостійно це зробила? Ну, розумієте, так, людина самостійно це зробила, але це є вид шахрайства. Шахрайство це несе кримінальну відповідальність людина, яка чоловіка попросили перерахувати кошти, і в подальшому вона їх не повернула. Тобто це вже якісь дії, пов'язані з тим, що чоловік повинен повернути кошти, але він не повертає. Тому це теж є шахрайство, і довести це можна завжди, що чоловік, який отримав кошти, є шахраєм. А співпрацюєте в цьому питанні з банківськими установами? Так. Тому що вони мають, мабуть, надати вам увесь цей ланцюжок руху грошей, це по-перше. І по-друге, чи може людина потерпіла розраховувати на повернення цих грошей? Співпрацюєте з банком? Банки йдуть на це? Ми співпрацюємо. Дуже гарно, ми співпрацюємо. Наша служба безпеки всіх банків. Ми банківські установи всі зацікавлені в тому, тому що це реноме банку, розумієте? І, але ми попереджаємо наших клієнтів, ми звертаємося до них через засоби масової інформації, ми пояснюємо, але знову ж таки вплив, психологічний вплив, тобто бувають різні ситуації. Останнім часом у нас вже з'явилися дзвінки, не служба безпеки там комерційної якогось банку чи державна, а служба безпеки Нацбанку України вас турбує. Тобто у нас вже є такий вид, ну, тобто ви розумієте, що шахраї, вони теж розвиваються і теж удосконалюються. Коли вони зрозуміли, що така схема не працює, що її розкрито, що люди вже це знають. Скажу вам відверто, що колись навіть мені телефонували, мені було дуже смішно, ну, я розсміялася в трубку, тому що доброго дня, служба безпеки Ощадбанку вас турбує. Ви розумієте, у вас там була спроба несанкціонованого входу на ваш рахунок. Так, швиденько продиктуйте терміновий. Я починаю відтермінувати, ну, мені було цікаво, до якої стадії ми з ним дійдемо. І коли він зрозумів, що він мене не розкрутить ні на будь-яку іншу конфіденційну інформацію, і коли я розсміялася в трубку, ну, у відповідь я почула негарну мову, нецензурну, було зовсім. І терміново вони поклали трубку. Як ви затримуєте цих людей? Тому що, ну, чому питаю, це не крадіжка на ринку, де це можна спіймати за руку. Кропітка співпраця з банками, також з іншими підрозділами карної поліції. І знаходимо та затримуємо їх. А яким чином тоді можна дати пораду пересічним мешканцям в плані, ну, не дай Бог, якщо станеться, як діяти, аби ви мали додаткові докази? Ну, можливо, записати цю телефонну розмову, от, наприклад.
ну, не всі використовують такі телефони, що можна записувати. Так. Якщо людина з просоні проснулась, вона не зразу ж буде вам шукати диктофон, щоб записати дану розмову. Угу. Є програми, да, в смартфонах, що люба розмова записується. Ну, як приклад, в суді дана розмова, якщо вона не якщо особа не знає про те, що її записують, воно не буде вважатися доказом. А які інші речі можна порадити? В першу чергу, якщо вам позвонили вночі, по-перше, покласти слухавку, якщо дитина або рідний знаходиться в поліції, вам знову перетелефонують, і якщо ви поклали слухавку, у вас буде деякий час прийти до тями, обдумати і вже бачити. Якщо є рідний, то сразу же телефонувати по другому телефону в поліцію і казати про те, що мені дзвонили з такого-то, такого-то, дзвонять з такого-то номеру, представляються таким-то, таким-то, ну і можна з'ясувати, є такий працівник чи нема. Чергові частини знають своїх працівників по фамілії, у них є списки. А, тобто навіть також можна таким випадком, таким шляхом піти, що подзвонити на 102, так, да, і запитати, да, чи є такий співробітник в органах. Будь-якого, тобто від поліції охорони чи служби охорони до кримінального розшуку вам скажуть, є такий чи немає? Якщо є, чоловік працює в даному райвідділі, відділку поліції, то по-любому в черговій частині є списки. Ага. Також зараз 102 – це єдина система, яка повідомляє чергового відділу поліції. І той вже знає, хто якщо це людина та, що у них працює, вже знають про це. Якщо чоловік не працює, то, звичайно, виїжджає туди опергрупа. Ларис, ми щойно казали про те, що от запис розмови може слугувати доказом. Я так розумію, людина може не включити запис на смартфоні. Але, наскільки я знаю, мобільні оператори і Укртелеком записує всі розмови. У нас не проблемність у фіксації розмови, так? Іде проблемність у отриманні інформації, поширенні оператором подальше операції, тобто записаної інформації. Тобто розмова абонента на сьогоднішній день – це інформація про абонента, вона становить має статус конфіденційної інформації і може бути витребувана на сьогоднішній день відповідно до вимог законодавства виключно на підставі ухвали суду. Тобто поширить інформацію, навіть ми маємо право абоненту за його запитом надати інформацію тільки що стосовно наданих йому послуг. Тобто це інформація, яка надається з номера телефону абоненту, як ми говоримо, вихідна інформація. Інформація про вхідні дзвінки на вимогу абонента за його запитом не надається оператором, оскільки це вже інформація про іншого абонента, яку також оператор вимогами тобто, закону. Злочинець лише ж умовно злочинець до рішення суду, так? Він поки що теж є абонент. Так, оператор телекомунікації будь-який, він не розділяє абонента як злочинець і споживач. В розумінні оператора всі ті, хто користується послугами телекомунікаційними, є абонентами, є споживачами. А ціль використання цих послуг – це вже оцінюється надалі професійно відповідними органами правоохоронними. Тобто оператор не оцінює і не знає зміст розмови і не дає їй правову кваліфікацію. Тобто… Більшість, от навіть не сьогодні, кілька років тому, тобто, ну, тема не нова, ці ж телефонні шахрайства, кожного, кого не запитаєш, кожен обурювався одним і казав одну фразу – телефонні бази даних. Звідки у цих злочинців телефонні бази даних? Сьогодні це проблема чи ні? Віднайти телефонну базу даних, я не знаю, раніше була довідка, так? Телефонна довідка. Називав прізвище, ім'я по батькові. Давали, здається, адресу і номер телефону. Сьогодні якось, як легко взяти базу Укртелекому? Дивіться, якщо ми говоримо про базу абонентів, отримати таку базу даних ну, практично неможливо, тому що кожен оператор здійснює всі заходи до забезпечення ну, неможливості, да, санкціонованого, несанкціонованого доступу. Не потрібно ототожнювати базу даних абонентів і інформаційний довідник. Тобто на сьогоднішній день закон про телекомунікації і правила надання телекомунікаційних послуг передбачають можливість оприлюднення інформаційних довідників про користувачів послуг.
в якому може передбачається, ну, вказується, да, в цьому довіднику прізвище, ім'я, по батькові абонента, його адреса проживання і номер телефону. Але оприлюднення цих довідників можливе виключно в разі, якщо оператору телекомунікацій надана письмова згода абоненту на розміщення інформації про нього в такому довіднику. Тому довідник... Ну, навряд чи так відбувається в житті, так? Ніхто цих довідників то в очі не бачив. Ну, от які, але як, база даних абонента, кожен вкладує в неї своє значення, оператор своє, тобто це вся база інформації про абонента, укладений договір, так, місце надання послуг, місце розташування кінцевого обладнання, тобто це цілий спектр інформації. І відповідно, ну, її не можна ототожнювати, як інформація про абонента, ну, так вузько, дуже вузько. І база даних, ну, на сьогоднішній день, ну, захищається кожним з операторів і в розумінні вимог законодавства про конкуренцію, тому що Еміль кожен Багірян хоче... Багірян каже, що ні, що вони не те, що не захищаються, що зараз тільки ледачий не має ці телефонні бази. Тобто, в кращому випадку, якщо це не шахрайство, то вам пропонують, дзвонять за вашим номером телефону на мобільний, знають ваше ім'я, по батькові, прізвище, там, де ви живете, і пропонують купити холодильник. Ну, просто, я так кажу, знаєте, от звідки у людей... Ми люди, да, кожен з нас є споживачем, ну, ми в соціумі всі проживаємо. Як Юрій казав, це просто інтернет, сторінка, ми всі про себе поширюємо інформацію, да, в соціальних мережах, приймаючи участь в рекламних акціях, починаючи з магазинів, на вулицях, придбайте квиточок, оформіть карточку. Більш того, наприклад, при зверненні там до банків, до кредитних спілок, до будь-яких установ, ми даємо інформацію не тільки про себе, про членів своєї сім'ї з контактними номерами. А потім, інформація з банків, вона куди здівається? Я говорю умовно про те, наскільки абонент сам, ну, людина, ну, да, сам широко в магазині. Будь ласка, оформте карточку з кидом, да? Зареєструйтеся на сайті. Все, інформація пішла в інтернет. От мережа інтернет, наскільки вона контрольована, наскільки можна там отримати інформацію. У нас є, ну, якби такі... Ну, старі, да, довідники, які раніше публікувались, кожен знав, що можна та сама довідка. Ті самі були паперові друковані видання, офіційні, вони мали статус офіційних, друкувалися. Тобто ці бази, фактично, якщо говорити про стаціонарний зв'язок, так, телефонна мережа, ну, вона якби стала, там, розбудовується, розширюється. Часто на які дзвінки телефонують? На номери? На мобільні? Більше на мобільні. Більше на мобільні. Буває, що і на стаціонарні. Так. Бази. Ну, справа в тому, що, ну, не потрібно шукати якусь базу, там, платити шалені гроші, щоб там купити якусь базу Укртелеком або іншого оператора. Навіщо? Ми, люди, самі ці дані викладаємо в мережу інтернет, Фейсбук. В шлюбі, і з ким в шлюбі, діти, як звати дітей, фотографії, наводиш мишку на фотографію, внизу фамілія, ім'я. Не потрібно їм, людям, які займаються такою незаконною діяльністю, звичайно, є. А там є ваша особиста інформація? Немає. А у вас є? Але я знаю своїх але я знаю своїх знайомих, в якому місті живе, де навчався, то, тобто, де проживає, який номер телефона, місце роботи. Тобто, якщо дійсно займатися пошуком певної людини, то можливо із 100 чоловік вибрати двох. Юрія, от як часто готуються, чи готуються? Це вид злочину, до якого готуються, чи ні? Звичайно, для готуються. Для того, щоб знайти цю інформацію, це треба витратити, ну, звичайно, кілька годин, готуються. Чи ні? Да, тобто є така, якщо на когось персонально, дає можливість, набираєш там скільки там 0,50 або будь-який там 0,66 оператор, і там скільки там 7 цифр. І будь-які цифри на обум, а потім вверх, вниз по десятку, да, і так далі. Ні, ну я ж кажу просто. А якщо конкретно, про то, соціальні сторінки. Ну, прозвучала такий, саме була інформація. Ваш син, та, звідки знають, що у даної родини є син? А може там тільки дочка одна? Тобто, напевно знають, що є син. Це по-перше. По-друге, ну, я з колегами, коли спілкувався до ефіра, там була така інформація, що навіть в кафе, коли відповідають молоді люди, ну, там телефон або на столі, або там вже знайомиться там компанії, беруть телефон папа-мама. Ну, звичайно, підписи папа і мама тих телефонів.
або собі ці номери, або якимось чином там їх там переписують. І поки та молода людина відпочиває, дзвонок, ваша дитина пішла в бар, да, ну подрався. Ну от зараз там я там такий-то працівник або поліція, або там ще, або я його друг там такий-то, та сам терміново треба забрати, або він там, не дай Боже, в калюжі крові лежить, да, і так далі. А дитина навіть може спати в сусідній кімнаті. Ні, ну це взагалі якийсь нонсенс в сусідній кімнаті. Що, справді? Так. Ну, звісно. Буває так. Ну, розумієте, що люди не готуються до таких злочинів, не збирають таку велику інформацію. Вони коли дзвонять, вони не кажуть, що Микола Іванович. Вони кажуть про те, що «Альо, папа». Ага. А тут уже йде на специфіку. Якщо в мене немає сина, то в мене є донька, то я скажу «да, хорошо» і покладу слухавку. А якщо є дитина, син або рідний. Це вже перший гачок. Тому що, виходить, ви вже попали. Ну, я хочу не погодитись, тому що інколи такої обширної інформації ніхто не збирає. Цього просто не варто, ну, цього, ну, достатньо просто сказати «папа» так, тобто, ну, да, перший сину. Контакт і все. Да, сину. Дмитрий, якщо папа-мама, а якщо називають прізвище і мапа-батьками? Ну, я думаю, там, де 10 тисяч доларів, то там, мабуть, що може, дуже Іван знає. Іванович. Це в залежності від тяжкості злочину, який скоєний, який придумали. Було тяжке тілесне, може бути ще якесь. Може, я машину розбив, Мерседес, який коштує 300 тисяч доларів або 30 тисяч доларів. То тоді вже сума буде інша. Були випадки, коли підключалися до, наприклад, там якусь, ну, не прослушку робили, там, до мереж там Укртелекому, чи от такі технічно підковані злочинці? Чи все ж таки ось розраховують просто на елементарну неуважність і елементарну розсіяність? От технічно підковані злочинці. Є це такі? Вже не стосується шахрайства, це вже інша стаття. Це втручання, да, в роботу. Це втручання в роботу мереж. З метою шахрайства. Ні, це вже буде інша стаття. Ну, це клопотно для шахрайства, да, зачем это, да. Если легче можно шахрайвать. Там інші наслідки просто будуть. Це дуже ризиково, тому що на сьогоднішній день всі оператори телекомунікацій, як правило, вживають ряд заходів, і телекомунікаційна система під охороною. Тому що при втручанні в систему, при спробі взлому несанкціонованого спрацьовує адресний сигнал, іде диспетчеру місце розташування і реагують служби охорони, правоохоронні органи. Тобто на сьогоднішній день і час реагування, ну, надзвичайно такий стислий цей термін. У вас власна, власна служба безпеки, я так розумію? Тобто реагуєте, ну, якщо оперативно? Ні, я сказала, служба охорони реагує. Ну, зараз охорони, систем добре. Охорони у нас дуже багато, і охоронних фірм, ну, які надають послуги охорони, і Державна служба охорони, і ряд ліцензованих інших організацій. Тому, ну, я говорю про всіх операторів апріорі, які... У нас є. Ваші всі знайомі звернулись до поліції після того, як вони стали? Останній випадок не звернулися, тому що, як її повідомили в поліції, що це не має сенсу, все одно ніхто нічого не знайде. Це надіжно. Але я порадив. 197 злочинів розкрито. Ну, я не знаю, скільки їх було взагалі, а 190 розкрито. А скільки було взагалі? Скажіть нам таємницю. На даний час? Звернень. Так. Звернень? Так. Усіх звернень, крім випадків того, що ваш син в поліції або представник банку, всього 800 злочинів. Звернень. Ну, майже 200 четверта розкрито. Частина. 24 частина. Це велика, ну, велика цифра. Але, як повідомили даній особі, ви самі надали код, ви самі надали всі цифри, ви всі зробили самі. Звідки ми знаємо? Може, ви домовилися, тепер хочете у людини забрати гроші назад. До речі, може, ви щось купили? Давайте, ну, добре, давайте да. Зворотню ситуацію. Ну, от справді, ви самі. Я ж казав, що ви самі. Дмитрій, коли людина купляє навіть той же холодильник, не маєш призначення платежу, що я купив холодильник, я тільки перераховую кошти. Ту суму, яку називає продавець, так? Я перерахував цю суму коштів і або нової почти чекаю, або десь там іду, там і їду та забираю. Немає призначення платежу, оце погано. Оплата за холодильник, там такі-такі, то все, ага, нема холодильника, оце є шахрайство. Гроші отримав, а товар взамін не надав.
а просто перерахуй там за годинник або інший товар. Все. Не, ну мошеннику надо объяснить, что он взамен тогда как-то чеки какие-то предоставит, документы, что он продал. Да? Вот я говорю, я вам перечислила, а мне что? Як фізична особа, між фізичної особи ніяких чеків не буде надавати. Тому якщо це фірма, тому то може бути. Якщо ви купуєте товар в інтернеті, по-перше, слід звертатися до тих сайтів, які перевірені. Якщо ви купуєте на сайтах таких, де продається вживаний товар, обов'язково домовляєтеся з продавцем про те, що ви будете оплачувати всю суму товару лише при отриманні, свого товару. Якщо ви працюєте з нормальною людиною, з нормальною особою, вона не буде боятися вам відправляти свій товар. Якщо ж вам говорять, ні, 100% предоплата, ви повинні класти слухавку і далі не продовжувати будь-яку розмову. Попереджаємо, пояснюємо і ще раз попереджаємо. І ще наших слухачів сьогоднішньої програми. Будь ласка, якщо ви маєте бажання придбати якийсь товар, будь ласка, домовляйтесь з продавцем про те, що ви надасте або якусь частину, суму, а всі інші кошти тільки при отриманні товару, або взагалі, що ви будете розраховуватися тільки при отриманні товару. Така ситуація виникає, що якщо людина купує якийсь товар, то чомусь вона діє з холодною головою, тверезим розрахунком. От я думаю, що більш 90%, ну, на моїм переконанням, 9% цих злочинів, це стосується близьких і рідних. Так. Я думаю, от проти цього важко стояти. Правильно? А ось товар, ну... Ні, близьких рідних та банківських установ це стосується. Або картка закінчує термін дії, або картка, щось там у вас не гаразд з карткою, або заблокована, якщо, і так далі. Ще раз кажу, так далі. Поясню, попереджаю, в жодному випадку будь-яка банківська установа не буде телефонувати клієнту і не буде запитувати його конфіденційні дані. Тому що банк ці дані і так володіє цією інформацією. Та постійно це, про це тому говориться. Говоримо постійно, да. Попереджаємо. Ну, ви знаєте, іноді ми навіть, коли приходять, звертаються, звичайно, є такі випадки, звертаються люди, ой, у мене навіть в мінус заходять, тобто знімають не тільки ваші власні кошти, а знімають кредитні кошти, ой, що робити, це уже повністю вина банківської установи. Я повернусь до питання, були випадки, коли повертали гроші потерпілим людям, тим більше, що там суми, як Юрій каже, просто шалені можуть бути. Якщо людина, коли вона, ви розумієте, коли людина, от психолог, коли, так, коли вона факт в вагоні, злочину, вона перерахувала кошти, так, а потім через 5 хвилин вона зрозуміла, що щось не так. Так. Ми всіх попереджаємо, не потрібно лякатися, терміново блокуйте цю операцію. У вас є мобільні, зараз майже у кожного, там 80% мають смартфони, і там є мобільні додатки, як і банківських установ. Не чекайте, якщо ви не можете оператору дозвонитися, чи ще там щось, будь ласка, відкривайте мобільний додаток, там є така функція – заблокувати картку, заблокувати рахунок, заблокувати операцію. Гроші гроші повертаються в тому випадку, коли доведено, що вини клієнта в тому, що в нього забрали гроші, немає. А далі вже міліція, далі так, справа міліції. Якщо, немає вини, ні, якщо, він сам надав всі дані. Коли людина надає конфіденційні. Людина надала, але ось працівники поліції доводять факт злочину, доводять справу до судового розгляду, злочинці отримують терміни ув'язнення, ну якесь покарання. Ось вам і підстави, що людина, ну, підстави стверджувати, що людина просто несвідомо віддала свої гроші, так, звичайно, що вона була ошукана. Тоді злочинець повинен бути рішення суду про те, що злочинець повинен повернути потерпілого. А, злочинець повинен повернути? А гроші знаходяться, наприклад, у вашому ж банку. Ну, гроші, ви повинні розуміти. Дивіться, я завжди проводжу приклад. Коли ви купуєте... купуєте кошельок, так? І коли вас його вкрали, то хіба винна фірма, яка виготовила цей кошельок? Як правило, люди знімають готівку, злочинці? Сразу, наверное. Так. Ну, не сразу же, не з тої картки. Вони з одної картки перераховують на іншу картку. Аби швидко заплутати сліди, а потім вже можуть на наступний день. Ну, справа в тому, що ту картку можуть заблокувати. До моменту зняття грошей можна заблокувати. Швидко. Людина повинна розуміти, тобто, звичайно, якщо це вже на другий, на третій день ви дійшли до пам'яті, зрозуміли, пройшов час, звичайно, гроші пішли. І банк не бачить, чи це шахрай забрав гроші. Ми бачимо, що гроші добровільно внесені, гроші пішли. Звичайна банківська операція. Ви розумієте, їх проходить мільйони.
і ми їх можемо не бачити. Але хочу вам повідомити, іноді буває так, що ми блокуємо рахунки, коли ми бачимо, наприклад, Служба безпеки банку відслідковує там щось десь незрозумілі операції, або на одну картку надходять там великі суми коштів, ми можемо там десь затримати і так далі для вияснення обставин. Тому що клієнти не звертаються, от у мене там заблокували рахунок, заблокували картку, тому що, наприклад, проходять великі суми коштів, або там Служба безпеки банку побачила, якась підозріла операція проводиться, так? Юрій, скажіть, от 800 злочинів, загалом 200 розкрито. Є, я так розумію, складні випадки? Є, де ви, можливо, дієте просто оперативно і терміни розкриття там мінімальні? Я думаю, що я не розкрию великої таємниці, скажу наступну річ, що просто у вас людей елементарно не вистачає, і все, працівників. Тобто ви працюєте там цілу добу і просто фізично не можете розкрити всі 800. В чому все-таки причина головна? Причина в тому, що всі злочини, які скоються іменно шахрайства, це дуже великі епізодність. Це може бути 10, 15, 20, 30 епізодів, скоєних одною групою осіб. Тобто, тому це і терміни більші вже розслідування, встановлення всіх осіб. А, тобто це не означає, що ста решта нерозкритих, вони так і залишаться нерозкритими? Ні, звісно. Тобто все кількість... розкривається. Кількість розкритих збільшується, а нерозкритих зменшується. Доказова база – це не проблема сьогодні в таких видах злочину? Та я би сказав, що це невелика проблема. Це, в принципі, вона знаходиться, у всіх можна її знайти. Вона збирається, доказується в судах, це, в принципі... Чомусь просто всі міркують за принципом не спійманий, то значить не злочинець, так? Я так розумію. Чому люди не звертаються? Ну, во-первых, людям неловко чувствовать себя, дураками, идти и признаваться, вот это мешает. Действительно, сейчас они будут знать, что и раскрывают. Действительно, им кажется, что это, безнадежно, и больше потратят сил, энергии, пусть хоть какой-то горький опыт такой. И действительно много говорят о том, что это где-то потом аукается в другой стране, и как это все искать чуть ли не через ночь и уже где-то в офшорах каких-то. Вот такие есть просто установки, стереотипные, возможно. А как перебороти эти установки? Вот я просто читаю, что Виктор Павлик, у нас есть такой співак. Серед ошуканих його мати, от уявіть собі, вона віддала шахраєві заощаджень, я так розумію, там не 100 гривень. За Віктора Павліка? Так. Попав Віктор Павлік. Кстати, пенсіонери, вони, взагалі, от цей совєтський менталітет довір'я, позвонили, і вони вірять як-то так, що якщо чоловік позвонив, їм трудно зрозуміти, що взагалі так можна. От пенсіонери, коли... А, тобто якщо дзвонять, треба... До речі, класне питання. А хто цільова аудиторія? Я розумію, що злочинець дзвонить, робиться абсолютно наобум. Тобто, кому він дзвонить, він навіть не знає, жінка чи чоловік, молодий, старий. А в результаті, хто серед ошуканих? Ми можемо стверджувати, що це люди похилого віку? Ні. Це можуть бути люди від 30 і вище. Тобто кожен, хто починає розмову і продовжує розмову, той може бути ошуканий на якусь певну суму коштів. Питання лише в психологічній стійкості. Просто похилого віку вони не так, може, інформовані, вони більше довіряють, вони відкривають, скажуть, чоловік, я ЖЕК, вони вже відкривають, вони більше, мошенники більше люблять, звісно. Ні, це, знаєте, це як родзинка на торті, чи вишенька, пенсіонери. Це просто треба зробити 3 кроки, а не 23, якщо там людині за 30 трошки, розумієте? Тобто ту людину треба крутити, мабуть, більше забрітати. Вони більш довірчиві і наївні, пенсіонери. Тому їм, якщо попадають на пенсіонера, то, звісно, легше. Захищені телефони існують? Взагалі, що це таке сьогодні? Щоб вам не телефонували, не турбували. Ми кожен розуміє, що є така послуга, прихований номер на сьогоднішній день у мобільних операторів. Але Укртелеком ми не надаємо послуги рухомого мобільного зв'язку, тому я про специфіку цієї послуги не можу говорити компетентно, тому я утримаюся. Як протидіяти злочинцям? Чи просто піти на курси психологічного тренінгу чи стресостійкості? По-перше, ви будете звертатись до правоохоронних органів? Так. Не дай Бог що.
Звичайно. А чому? Тому що ось спеціаліст, фахівець сказав, що... Ні, я вважаю, що в будь-якому разі потрібно звертатися до правоохоронних органів. По-перше, є надія, що цей злочин буде розкритий і особа може буде покарана, оскільки я вважаю, що в даному виду злочину немає передачі грошей, ну, готівки нема. В даному виду злочину можливо прослідкувати рух тих коштів, навіть якщо вони з одної картки на іншу картку перераховуються. Навіть якщо та особа, та третя особа може бути, да, на чию картку перераховані кошти, вона може бути навіть і не обізнана, що до неї зайшли такі кошти. Поверни. Будьте не в курсі. Так, от транзитні якийсь рух готівки, так? Ну так може бути, так. Да, з одної картки на іншу, і там останній, там хтось там до банкомата і зняв кошти. В будь-якому випадку хтось буде готівковувати ці кошти. Так, хтось в будь-якому випадку ці гроші з ним готівкою. Але на банкоматах також є відеокамери. Ну, це, я так думаю, ось той, ну, ще один. Ви розумієте, що до відеокамер і наші шахраї, і злочинці обізнані, що кожен банкомат обладнаний відеокамерою, вони не приходять туди з відкритими обличчям. Так. Крім того, там своя схема і зняття готівки. Зовнішні ознаки шахрая вже можна вже знайти. А там потім вже там комп'ютерна техніка, вона може визначити, що це за особа, де вона взагалі була. Готівка як часто використовується? Тобто, як часто злочинця можна побачити наживо? Ну, от я казав про таксистів. Просто цікава схема. Таксист виявляється? Часто? Не дуже часто. А, не дуже часто. Це дуже така рідка, ну, теж використовується. Ну, в основному, якщо люди виносять кошти, то хоча б запам'ятали б номера автомобілів. А там вже, як кажуть... Ні, ну просто важко уявити, якщо людина не дає вам номеру телефону там якогось, там, ну, цього злочинця, там, номеру автомобіля, ще якихось даних, як можна розкрити такі речі просто? Це наскільки вони неуважні виявляються, ну, тих, кого ошукують? Ну, розкриваються такі злочини. В будь-якому разі, по-перше, ну, я вважаю, що якщо телефонують там стосовно або родичі, або дитини, ну, перше, зателефонуйте той дитині своєї. В тебе все нормально чи ні? Або родичу, ти дійсно знаходишся в лікарні. Ну, Кіровоград, да, наш. Ну, ми ж не в столичному місті живемо. Ну, сядь в таксі, поїдь в ту лікарню і довідайся, чи дійсно особа там, або там міськвідділ поліції. Був затриманий, не був затриманий. Ну, невже це так банально? В лікарні затриманий. Є щось оригінальне? Ну, принаймні, там, щоб було б достойно там пера якогось кримінального письменника. Ну, такий випадок, знаєте, що ви скажете, о, молодці. Кримінальний талант. Ні, все дуже просто. Все банально просто. І в основному використовують ту ситуацію, коли людина не кладе слухавку. Я ще раз кажу, то людина не має можливості подзвонити, перевірити. Поклали слухавку, убезпечені вже. Фактично так. Можна сказати точно, так? Так. Ну, обезпечені, во-первых, сейчас любая информация, которая поступает извне, уже нужно к ней быть, ну, готовым, в каком плане не сразу доверять любой. А особенно, что касается денег, там, что куда-то что-то принести, мы кого-то отмажем, и то, что вызывает вот такие страхи и тревоги, любая, потому что схемы, хотя просты, но варианты здесь, они, ну, мошенники, они в этом плане очень современные. Ну, чомусь модно говорить, Оксана, что вони, да, ось такі всі великі психологи. Ні. Я чомусь це не вірю, чесно кажучи. От вони там володіють якимись методиками, як ті цигани, розумієте? Перепрошую, роми, ну, окремі. Вони справді психологи? Ні. Ви не бачили цих людей, я так сподіваюся, ні, що ні? Как в любой, ну, скажем, професії, є, звісно, мастера, ну, таких по пальцям пересчитати, а остальные просто такі исполнители, которые однотипные схемы. Арифметическим методом. Да. 9 мимо, но один да. Да, если им сломать сразу схему, то есть уже уверенный какой-то голос, сказать, сейчас я подумаю, перезвоню, или задавать уточняющие вопросы, то быстро они теряются, у них, ну, разрыв шаблона тоже происходит. Им важно жертву вести.
вести. А когда жертва вдруг не жертва, а вдруг голос прорезался, сейчас я там мужа позову, а какой вы майор, а какого отдела, а еще это, а кто, ну вот сразу, вот такие вопросы. Или спросите, а если говорит, алло, алло, мама, вот, если не знает, ну, имя, Коля, это ты, он, например, Андрюша. Он говорит, да, я Коля. Ні, ну це бачите, ми тут заперечуємо свою основну тезу, що люди просто абсолютно розгублені, розв'ялені, якщо хочете, вони абсолютно не володіють. Для них це стрес. Стрес. В тому, що річ, що люди самі називають ім'я того чоловіка, який потратив лікарню, або поліцію, міліцію. Андрюша, це ти? А, да, я Андрюша. Ну, хорошо, учитуєш навіть стрес, треба єдине запам'ятати. Люба інформація, яка поступає по телефону, касається дітей, близьких, викликає страх, стрес і гроші, потрібно вже зупинитися і подумати, що кому це вигідно, стоп. Про телефонне шахрайство ми говорили сьогодні. Тут висновок один. Пам'ятаєте, колись була така реклама на телебаченні? Давно-давно. Там така фраза є. Я нікому не вірю, крім Інко. Ну, якщо до теми сьогоднішньої програми, не вірте нікому, якщо вам телефонують за телефоном. Не вірте нікому, якщо це стосується ваших близьких. І не вірте нікому, якщо це стосується елементарно тих же самих грошей. Я дякую вам, що прийшли. Про шахрайство. Будьте уважні і хай вас мене лиха доля. Це було так, що ми. Хай щастить.